Студії працює Марія Котенко. У селі Великі Млинівці Кременецького району водій автомобіля «Мерседес» наїхав на двох пішоходів. ДТП трапилось близько 19-ї години, розповіла чергова лікарка зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, 48-річний чоловік помер до приїзду бригади швидкої. 50-річну жінку госпіталізували з політравмами тіла у Кременецьку центральну лікарню. За кермом автівки перебував вільно найманий працівник Кременецького відділу поліції, провідний інспектор сектору логістики, розповів речник обласного управління Нацполіції Сергій Крета. За його словами, кермувальника затримали згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Автопригода внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відповідно до статті 286 частини 2 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Чи пропускають водії швидку зі спецсигналами, перевірять в обласному центрі. Об 11:30 патрульні та рятувальники Тернополя долучаться до всеукраїнської акції «Увага! Спецсигнали», розповіла новинам речниця обласного управління патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, патрульні спільно з лікарями швидкої будуть їхати з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного кольору та звуковими сигналами. Водіїв, які не надаватимуть перевагу у русі, притягуватимуть до адміністративної відповідальності. Тернопіль став третім серед 100 найбільших міст України в рейтингу прозорості «Прозорі міста». Про це повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Звариш. За її словами, Тернопіль отримав 76 балів, а перше місце розділили між собою Дрогобич та Покров. Вони набрали по 79,1 бала. Нагороди представникам міст вручили у Києві. Цьогоріч лідерами рейтингу муніципальної прозорості стали одразу два міста. Крім них, до першої п'ятірки потрапили Тернопіль, Маріуполь і Вінниця. Ось кадри вручення нагороди. Рейтинг враховував 14 різних індикаторів. Тобто це перше, крім дефіцитної прозорості. Наступне – це є комунальне майно, житлова політика, земельні ділянки та будівництво, це доступ та участь громадян в прийнятті рішень міської ради і так далі. Проводили його впродовж кількох місяців дослідження, і за результатами ми маємо сьогодні такий показник, що Тернопіль став третім в Україні серед 100 найбільших міст. А також, якщо брати серед обласних центрів, то ми є першими. Директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів, що така нагорода означає для Тернополя. У першу чергу, це, звичайно, іміджева річ. Тобто це сигнал до того, що серед 100 міст України Тернопіль входить в трійку найкращих. Це сигнал для людей, тобто, які, можливо, задумуються над тим, де проживати. Тобто це показує, що Тернопіль – хороше місце для життя. Ми посіли досить, я дивлюся по рейтингу, досить непогані показники по економічному розвитку. Це також сигнал для бізнесу, для потенційного інвестора, який розглядає можливість там започаткування чи відкриття нових бізнесів. Тобто це показує, що Тернопіль готовий до того, щоб готовий прийняти інвестора і сприяти його діяльності на території міста. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що думають із цього приводу. Тернопіль розвивається, це, звісно, дуже добре. Але для того, щоб не піднімати голову високо вперед, обов'язково треба бачити свої помилки і треба над ними працювати. Вони є. Звісно, це добре, інфраструктура розвивається, кажуть, змінюється місто, там фонтани, парки, але все-таки думаю, що працювати над чим є ще. Населення стало більше, більше стало новобудов, все дуже добре, але хотілося більше культури. Рейтинг «Прозорі міста» – це програма руху Transparency International Україна, розповіла директорка руху Анастасія Мазурок. За її словами, експерти щорічно аналізують відкритість міських рад за показниками у 14 сферах. Оцінює міста України за 86 індикаторами у 14 різних сферах, таких як, наприклад, інвестиційна прозорість, бюджетна сфера, доступ громадян до роботи в органі місцевого самоврядування,
комунальне майно та комунальні підприємства, освіта, соціальні послуги, житлова сфера та інші. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2019-му Тернопіль у рейтингу був 10-м, у 2018-му – 31-м. Transparency International Україна є акредитованим представником руху Transparency International. Представники руху працюють над зниженням корупції на національному та місцевому рівнях шляхом збільшення прозорості та підзвітності роботи органів влади. Ця антикорупційна організація була заснована у 1993 році в Берліні. Зараз працює більш ніж у 100 країнах світу. Українське відділення почало діяти у Кропивницькому у 1999 році. У жовтні 2014 року отримало офіційну акредитацію як представник глобального руху. Це всі новини. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.